Підземні ріки течуть. Євген Лір. Атер. Глава четверта. Засинала довго. В голові вигравали дивні флейти і лунали співи невідомими мовами. А щойно вона заплющувала очі, то бачила величезне вогнище. Воно швидко розгорялось і заповнювало своїм жаром усе довкола. І все довкола ставало вогнищем. Але потім серед суцільного вогню поставали маленькі острівці темряви, і вони теж розростались, поглинаючи полум'я, допоки від нього лишалась маленька іскра. Ця іскра запалювала нове вогнище, і все починалося знову. Сон вповзав у неї, мов знеболювальний засіб. Вогняний цикл поступово втрачав свої барви, допоки не розчинився у цілковитому тумані. Хона ступала обережно, щось підказувало їй, що хибний крок затягне всю її сутність до нескінченної водоверті смерті. Тож іноді жінка просто стояла на місці, а туман немов рухав її вперед. Це часто буває у снах. Хона знала, що на неї чекають, і відчувала провину через своє запізнення. Туман навколо густішав. Усе ставало липким та в'язким, але вона продовжувала йти. Врешті-решт попереду з'явився силует дитини. Нерухомий, але живий. Хона відчайдушно попростувала до видіння. Сили покидали її, але жінка вперто просувалась вперед, наче її життя залежало від тендітної тіні перед нею. Щиколотки кривавили, туман довкола них забарвлювався у бурий колір. Цей колір душив її, став її повітрям, застував очі, складався у вени, отруював мозок, але дитина ставала ближчою. І в ту мить, коли жінка майже розгледіла дитяче обличчя, з туману винирнув величезний чорний кит і зжер її.